Ассаляму алейкум, в ефірі програма Джанли Студіо. І сьогодні у нас продовження програми з гуртом Тарут. Ассаляму алейкум. Алейкум салям. А яку пісню в своєму дослідженні, можливо, ви вважаєте найбільшим скарбом? Вони всі скарби, насправді. Ну, вони ж не повторюються так, от в нашому репертуарі, да? Чули, почуєте. Ну, нема таких пісень, да, які, наприклад, знають всі. Знають, наприклад, широковідомі пісні, да? «Цвіте терен», там «Ой, чий-то кінь стоїть». Заспіваємо вам сьогодні. «Неси Галя воду». Ну, такі, да? От. А багато пісень таких, що знають, наприклад, фольклористи. От фольклорне коло знають. Да, о, це типу теж відома пісня, ми знаємо, і співають там по всій Україні. Але мелодія трішечки там міняється. Одна пісня, але співають її по-різному. Ну, так само, для прикладу, є така пісня, відома всім по мультику «Жив-був пес». «Ой там на горі». Ой там на горі. Це запис, зроблений безпосередньо в Полтавській області. Там співають суто полтавською манерою, але цю пісню співають по всій Україні. І я чув навіть варіанти з Карпат цієї пісні. Там геть уже інша. Ну, схожа мелодія, схожість є, і схожість слів є, але вже дуже відрізняється. Тобто одна і та ж сама пісня мандрує по ярмарках, да? Люди поїхали на ярмарку, хтось десь заспівав, хтось десь щось почув, йому сподобалось, запам'ятав як зміг, поки доїхав до себе додому там за 100 кілометрів, щось додумав, передумав, переробив уже сам мелодію і вже співає в себе по-іншому. І вже громада в його селі цю саму пісню вже співає геть інакше. Отак пісні подорожували від людини до людини і вони змінювалися. Вони адаптувалися під місцевий колорит, під місцевий фольклор. І так тому є пісні, в яких дуже багато різних версій. А ми ж навпаки намагаємося робити і давати нове життя тим пісням, які не є широко популярними. Тому що ту ж саму ось «Ой там на горі» співає купа гуртів зараз, навіть сучасних. От. Різні абсолютно. Я вже знаю, і наші друзі The Dukes і цю пісню грають, і Йори Клоц, багато колективів. Таких world music колективів співають цю пісню. Мабуть, від того, що є брак свого власного якогось експедиційного матеріалу, не знаю, може через те, що вона просто популярна, красива. Просто пісня да. красива, чого її не заспівати ще якось? Для щастя треба мало, просто віри, просто люби. Але ми тоді не знали і завжди чогось шукали. Ми шукали, що не знайти. І ставали дні роками, світ мінявся разом з нами. Нові мрії, нові пісні. Ми також у груцю грали, прощавали, зустрічали наяву, а не у вісні. Вір, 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 світ змінити казка може. Знай, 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 світло завжди переможе. Вір, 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 пам'ятай про свою мрію. Знай, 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 залишається надія. Для щастя треба мало, світ врятує тільки любов. Ми на неї так чекали, а коли прийде, не знали, вірили, зустрінемось знов. І ставали дні роками, світ мінявся разом з нами. Нові мрії,
світло завжди переможе. Вір, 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 пам'ятай про свою мрію, знай, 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 залишається надія. Вір, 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 світ змінити казка може, знай, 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 світло завжди переможе. Вір, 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 пам'ятай про свою мрію, знай, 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 залишається надія. Вір, вір, вір. Можливо, ви співпрацюєте один з одним, дослідники, я маю на увазі. А як ви ділитеся матеріалом, або ви дискутуєте там з приводу якоїсь пісні? І Буває таке? воюємо за пісні, буває. Воюєте, так? Да? Так, Це наші звичайно. пісні, ми її перші знайшли, так? Да? Ні, ну, як я вже казав, таке негласне правило. Треба прийти до людини, поспілкуватися і попросити пісню. От у нас, наприклад, є така пісня «Зберемося роди». Це пісня, яку знайшла наш керівник художній колективу «Гуртоправці» у своїй експедиції. Але от ми до неї свого часу підходили, вона казала, якщо пісня видана на диску десь у збірці, видана, будь ласка, бери, роби. Тим паче, що ми в цьому гурті співали. Але є у нас досі, ми з одного боку ми співали в цьому гурті, ми цю пісню постійно на сцені вдвох з Леною співали разом з усіма гуртоправцями, да? І начебто так само за цим несказаним таким правилом мовчазним, вона є, пісня записана капельно, вийшла на диску, який так і називається «Зберемося роди». От. І начебто видана, ми зробили абсолютно свій інший варіант, і все одно у нас от з Іриною Клименко, у нас такий скандал, ми досі не балакаємо з нею. Ну як, ми то навіть вітаємося, от вона як бачить нас в метро, наприклад, вона розвертається і йде в інший бік. Причому, що знаєте що, ну тут уже я не розумію цього, чесно. Вона сама цю пісню не співає, у неї гурту ніякого вже нема, гуртоправці давно розпалися, як я їх за вуха не тягнув, намагався бути менеджером, намагався організовувати концерти, комерційні концерти. Гуртоправців нема, вони розвалилися. Відповідно, пісню цю ніхто не співає. Якби ми не зробили їй сучасне аранжування, якби ми не видали її на диску, уже вона просто померла. А зараз це популярна пісня, зараз її співають всі тепер. Навіть зразковий ансамбль пісню і танцю Збройних сил України, з якими ми зараз, наші юристи, просто сваряться і забороняють, тому що вони без нашого відома повністю здерли аранжування пісні. Один в один, як у нас на диску, як у нас вийшло. Ну, от наші юристи, які займаються нашим авторським правом, охороною, вони це все побачили і зараз судовий позов зразковому ансамблю Збройних сил України. Да. З забороною виконувати цю пісню без нашого дозволу. Страсті фольклористів. Ну, це насправді банально захист авторських прав, тому що люди привикли брати будь-що, просто красти, грубо кажучи, один в один. Ну просто аранжування один в один. Я казав, ну якщо ви хочете це виконувати як народну пісню, ось вам, будь ласка, вона видана як народна пісня на диску, але вона геть відрізняється від того, що ми граємо повністю. Беріть, робіть своє аранжування, будь ласка, вам же ж ніхто не забороняє перероблювати українську народну пісню, але не треба грати пісню гурту Тарута один в один. Нікому ні за що, але інколи декому дещо, та хіба ж то не можна чи що, але інколи декому дещо, та хіба ж то не можна чи що. Чую, я нічого не бачу і мовчу, але інколи дещо про когось
дещо про когось, та хіба ж заборониш? Крок за кроком, рік за роком, крок за кроком, знов і знов пульсує кров. Не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов. Я ніколи не далі від дому, я ніколи нікуди ні з ким, але хочу кудись і подалі. Я поїхав, було б тільки з ким, але хочу кудись і подалі. Я поїхав, було б тільки з ким. Крок за кроком, рік за роком. Крок за кроком, рік за роком, крок за кроком, знов і знов пульсує кров. Не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов. Крок за кроком, рік за роком, крок за кроком, знов і знов пульсує кров. Не дивись на мене вовком. Люди кажуть, то любов. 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 Чи можна змінювати будь-яку українську народну пісню, аранжувати її по-своєму? Ну, чого не можна? Ну, Наприклад, будь ласка. наші старі люди кажуть, що є такі пісні, які не можна змінювати взагалі. Ті, як вони були, так і нехай залишаються. Ну, я не знаю, я не чула такого правила від старих людей, але я точно знаю, що є старі люди в тих же самих селах, ті самі бабусі, які тобі записують і розповідають все, їм не подобається, наприклад, що з них потім роблять з цих пісень, якось перероблюють, додають барабани, гітари і всяке таке. Не знаю. У нас був один такий шанувальник на нашому каналі YouTube, Тарута Бенд. Хейтер. Постійно коменти такі писав. Отакі у вас гарні голоси, такі сопілки, такі скрипки, а оці ваші барабани, так не можна, українська народна пісня. І він під кожною піснею, під кожним кліпом оце все писав, постійно. Поки ми його в бан не відправили, постійно писав, не можна, український спів має звучати тільки під акомпанімент українських інструментів. Ну, так має бути, тому що ми ж маємо, в принципі, знати, як воно було, так? Маємо уявляти собі картинку якусь, що ось воно так було. А ми якби, ну це, в принципі, розвиток культури, і я не знаю. Ми ж в третьому тисячолітті вже Воно живемо. все рухається, все якось змінюється. І є купа навіть фольклорних, фольклорних колективів, але з таким трохи сучасним, вони там то з якимись барабанщиками. О, Даха-Браха, це роблять. Ні, Даха-Браха, ну це більш таке масштабне. Я маю на увазі такі от Там теж прості. звучі дочі. Во-во-во, чи стрибожі внучі, щось таке. І такі теж От були. вони теж, вони співають фольклорні пісні, все як треба, але вони щось додають туди, або якийсь ударний інструмент, або щось, якусь шумілку, тарахтілку, або Називається щось таке. перкусійні інструменти. Ну, або таке щось, да, такий невеличкий якийсь музичний інструмент. І воно так начебто і фольклорно, але вже це не зовсім фольклор. Але теж воно існує. Ну, ми від цього, я так думаю, не дінемося нікуди. Я вважаю, що треба, ми все-таки живемо в третьому тисячолітті, якщо ми хочемо, щоб фольклор цей зберігся, ми маємо його адаптувати, ми маємо робити його по-сучасному.
Ну інакше він просто про нього всі забудуть. Все. Що зараз слухає молодь? Бо тільки так. І не інакше. Пасла дівка лебедів на зеленій леваді, пасла дівка лебедів на зеленій леваді. Ой, ти доле ж моя мила, чом з миленьким розлучила. Ой, ти доле ж моя мила, чом з миленьким розлучила. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Як не бачу, гірко плачу, літа свої марно трачу. Як не бачу, гірко плачу, літа свої марно трачу. Лучше було утопити, з чим з миленьким розлучитись. Лучше було утопити, з чим з миленьким розлучити. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Ой, доле ж моя, де ж ти з водою та попливла. Скажіть, ви часто гастролюєте Україною, де вас частіше приймають і тепліше? Останні 4 роки Ми найчастіше гастролюємо на на схід. Донбасі. Причому це наша волонтерська діяльність, це наша відповідальність, ми так собі відчуваємо. І з 2014 року ми постійно граємо там безкоштовні концерти на Донбасі для людей, проводимо таку лагідну українізацію. Все насправді почалося з концертів для військових. Ми не думали там взагалі для людей якісь концерти грати. Ми їздили туди просто до військових під гітара, сопілочка, Ленін вокал, так втрьох їздили. І потім вже ж наші військові кажуть, що треба підтримати місцевих жителів. Давайте організуємо їх якийсь концерт, якесь свято зробимо, бо люди тут живуть постійно під обстрілами, вони забули, що таке нормальне життя. І отак ми зробили. Спочатку... І тепер там більше концертів, ніж у нас тут на всій іншій території. Вони Насправді. співають українською мовою разом з вами, Так, абсолютно. чекають на вас. Да, і причому, що ми ж Да, туди їздимо да. якраз зі своїм репертуаром, і ніхто не кричить, заграйте нам мурку.
Насправді не кричить. Там не кричать. Це кричать отут в Житомирській області кричать. Да. Ось недавно в Житомирі під сценою. Да, на Покрову ми грали в Житомирі 13 числа, і там під сценою кричали нам: давай Цоя, давай ДДТ, і грали. Ну, такі кадри бувають Такі кадри завжди насправді бувають, на да. різних концертах і в різних регіонах. Це не залежить. Да. Географічно ніяк не впливає на це. Це є такий тип людей. Хлопці ніч не спали, цілу ніч гуляли людними місцями, де їх добре знали. Не сумуй, кохана, повернуться рано. Ой, зеленим степом, ніч піддав степом, як у фільмах птахом, летимо над дахом, все як Тарантіно, ніч вино ладіна, клуби дикі танці, до світанку вранці. Хлопці ніч не спали, другу ніч гуляли, клуби, бари, зали, себе розважали. Не сумуй, кохана, повернуться рано. Ой, зеленим степом, ніч піддав степом, як у фільмах птахом, летимо над дахом, все як Тарантіно, ніч вино ладіна, клуби, дикі танці, до світанку вранці. Ой, зеленим степом, ніч піддав степом, як у фільмах птахом, летимо над дахом, все як Тарантіно, ніч вино ладіна, клуби, дикі танці, до світанку вранці. Не сумуй, кохана, повернуться рано. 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 Ой, зеленим степом, ніч піддав степом, як у фільмах птахом, летимо над дахом, все як Тарантіно, ніч вино ладіна, клуби, дикі танці, до світанку вранці. Ой, зеленим степом, ніч піддав степом, як у фільмах птахом, летимо над дахом, все як Тарантіно, ніч вино ладіна, клуби, дикі танці, до світанку вранці. Це почалося ще в 2014 році на Революції Гідності, коли ви займали таку активну громадянську позицію. Розкажіть, як це було і як це вплинуло на ваш репертуар? От в 13-му до побиття студентів ми 1 чи 2 рази отам під стелею, там під гітарку виступили і все, нас так запросили, прийдіть, підтримайте. Ми насправді навіть не звертали уваги, що там, хто там, що там ті студенти сидять. А вже каталізатором стало якраз побиття цих студентів. Ці кадри, відео, фото облетіли весь світ. Ми вже на наступний день вже там були. Вже ми були і на наступний день, і потім 1 грудня вже були там. І виходить, що на сцені працювало дуже багато моїх друзів і знайомих, в тому числі там Євген Нищук, от, ще просто актор Євген Нищук, з яким ми теж багато де пересікалися на спільних якихось концертах, акціях культурних. І так
Він просто почав нас просити. Ми спочатку були просто як активісти, да, Майдану. Він нас почав просити приходити виступити. Один раз, другий раз, третій, повним складом. Я сам приходив туди. Ми приходили втрьох, я, Ярина і Лена грали там в такому мінімальному складі. Я сам під гітару. Бувало таке, що просили виступити саме вночі, тому що вночі було найважче, було дуже холодно, люди розходилися, а розходитись не можна було. Бо тільки розходилися люди, зразу там міліція намагалася віджати людей з Майдану. От. І вже після ночі першого розгону з 10 на 11 грудня, де я стояв вже на сцені, я мав співати гімн, постійно там ми співали гімн, там багато людей збиралося в 12 ночі, і тут якраз почався розгін, і я звідти вже не пішов. І можна вважати, що от з часу, коли я побачив, що тут все серйозно, і що тут за людей нікого там влада, міліція, вони нас за людей взагалі не вважають. Після цього першого розгону, як там людей просто баграми цими витягували за ноги, от, і з цього строю, то я вже там і залишився, і вже і ночував там, і тільки приходив додому помитися, перевдягтися, виспатися і знову туди йти. Я як ведучий просто бачив, що є такий брак пісень, які піднімають дух. Да? Тоді людям треба було піднімати дух, піднімати настрій. Треба було, щоб дух був бойовий, щоб люди не вішали носа, так би мовити. Да? Тому ми ось якраз взялися і зробили аранжування цієї української народної пісні, повністю переробили її, зробили з неї вже авторську пісню «Зберемося, роде». От. Потім уже я був ведучий якраз в ті ночі, коли горів Майдан, коли вранці розстрілювали людей, наче якихось звірів на полюванні. Я це все бачив, ми це все пережили. От. І просто під враженнями якраз в перші дні після, там відійшли трошки, да, після розстрілу, після цих всіх поховань, кожного дня я був ведучий, і кожного дня ми ховали купу людей просто. Ці всі церемонії прощання відбувалися прямо біля сцени Майдану. Ми це все по черзі оголошували, проводили це все. Ну, це важко насправді. От коли ми від цього всього трошки відійшли, ми видали альбом, який називається «Небесна сотня». Такий міні-альбом, EP, туди увійшли 4 пісні, які ми написали на Майдані, для Майдану і про Майдан. Ну, так воно на нас вплинуло. Але от цікаво, що саму пісню «Небесна сотня» ми не могли виконувати досить довго. Я не міг її співати. От я тільки починаю вдома грати, там репетирувати на гітарі, беру акорд, все. У мене ком в горлі, у мене сльози течуть і все, тому що було дуже свіжі спогади. І вперше ми її заграли десь в Литві, я не знаю, коли літом, мабуть. Да, коли там людей розстрілювали, коли ми цю пісню написали. І коли скільки часу пройшло до літа, що ми в Литві на фестивалі її виконали вперше взагалі. Як сприйняли люди? Дуже гарно, тому що Литва – це якраз та країна, яка нас підтримувала і підтримує досі. І вони наші справжні брати, такі дуже волелюбні люди. Вони дуже нам підходять взагалі по менталітету. От, і вони за нас дуже переживають, вони завжди ходять на концерти на наші, дуже люблять.
Дуже вам вдячна за таку відверту розмову, за вашу гарну музику і за те, що ви робите для України. Дякуємо і вам Дякую вам. за гарну програму. З вами була програма Джангло Студіо. Залишайтесь з телеканалом АТР. Слухайте якісну музику.